Миколаєві є свої зірки спорту, якими можна пишатися. Під таким гаслом відбулася фотосесія миколаївських легкоатлетів. Така акція – це співпраця спортивної школи та Миколаївського вищого професійного училища технологій та дизайну. На думку організаторів проєкту, популяризація здорового способу життя та легкої атлетики в такий спосіб є як ніколи актуальною в Олімпійський рік. Сегодняшняя акция, как никогда, подчеркивает то, что мы можем соединить здоровый дух с красивым телом. Майстер спорту Інна Терещенко також вихованка спортивної школи з легкої атлетики. Наразі вона працює керівником фізичного виховання училища. Ми сотрудничаємо, ми проводимо соревнования наші, техніку, училищ, получається, на городском стадионе, и они к нам в гости приходят, и мы с ними проводим совместные соревнования и День здоровья с олимпийскими призерами. Спортивна школа з легкої атлетики та Миколаївське вище професійне училище технологій та дизайну вже не вперше співпрацюють. Але цього разу місія особлива – показати, що спортсмени цікавляться не лише тренуваннями та змаганнями, а й прагнуть бути красивими. Майстри приділяють їм максимум уваги – макіяж, зачіска, а після цього – фотосесія. Они украсят коридоры спортшколы, они украсят буклеты, которые распространяются для внедрения молодежи, и они будут служить большой памятью в стенах нашего училища и в стенах спортивной школы. Спортсмени теж особливі зірки, учасники Олімпійських ігор та Олімпійський резерв. Серед них Віта Стьопіна, Олена Холоша, Оксана Окунєва, Юлія Чумаченко, Юлія Ігнатова, Тамара Бірюк, Юрій Грицак та інші відомі особистості. Щоб створити цікавий образ для фотосесії, спочатку легкоатлетам зробили макіяж. У мене була дівчинка, дуже ярка, з ярким цветом волос, з очима. Ми вирішили це не приглушати, ми вирішили наоборот, це як-то виділити, тобто показати її красоту, звісно, тобто додати якісь яркі цвіти. Потім спортсменки потрапили до рук інших чарівників – перукарів. Вони працювали над створенням цікавих та оригінальних зачісок. На сьогоднішній день наші дівчатки, от уже у нас є такі гості, як спортсменки, замечательні наші ніколаївські дівчатки, роблять їм прически. Согласно того образу, який почали робити наші візажисти, вони зробили красивий візаж. Дівчатки конкретно вже свої роботи, вони дорабатують замечательні прически – це плетення, це накручування волос, це укладку фіг. То есть это очень большой опыт для наших девочек, что они могут тренироваться, что они могут видеть свои такие интересные модели, то есть создавать и воплощать в жизнь то свое творчество, которое они знают, умеют и владеют. Після приємних процедур та яскравого перевтілення на гости чекав не менш приємний процес – фотосесія. Вони мали змогу відчути себе справжніми фотомоделями. Ми дуже раді співпрацю з нашими спортсменами. Ну, в першу чергу, це замечательна практика для дітей. Також для мене дуже важливо, що діти знайомляться з такими видаючимися, легендарними, можна так сказати, спортсменами, які прославили, мабуть, наш міст Миколаїв. По дітям можу сказати, що дітям це дуже подобається. Не тільки фотосесії, які там друзів, подруг, але робота з такими людьми, це все-таки їх піднімає на вищу ступінь. Віта Стьопіна – учасниця 4 олімпіад, бронзова призерка Олімпійських ігор, вперше виступає в ролі фотомоделі. Спортсменка зізнається, що вона в захваті від роботи професіоналів. Я думаю, це завжди дуже важливо, щоб чоловік бачив зі сторони, що ми займаємося не тільки спортом, але спортсмени такі ж люди, ми любимо фотографуватися, ми любимо носити красиві речі, любимо красиву, якісну косметику. Майстер спорту України, призер чемпіонатів України та Європи Юрій Грицак – єдиний хлопець на фотосесії. Даная фотосессия очень впечатлила работой молодых специалистов, которые стремятся, желают и показывают свои умения в этом. Даная фотосессия, она как бы намного продвигает, расширяет уже возможности нас как спортсменов, чтобы нас знали люди и общество наше, хотя бы Николаевское. Під час фотозйомки панувала особлива творча атмосфера. Задоволеними залишилися всі – і майстри, і моделі. Я в восторге від робіт як і візажиста, так і парикмахера. Дівчатки – прекрасні майстри, вони дуже талантливі. Я просто в восторге, ще раз повторюсь, дуже довольна. Хотілося б впредь з ними подружитися і в дальнейшому сотрудничати, якщо возникнуть, так сказати, потребність в цьому. І вважаю, що прекрасні роботи вийшли.
Фотосесія відомих спортсменів має на меті привернути увагу молоді до заняття спортом, адже чемпіони виростають зі звичайних дітей, які прагнуть перемагати. Фотографии, которые сегодня будут делать фотографы, это для рекламы, для календарей, для бигбордов, потому что у нас в этом году очень много таких мероприятий. Вот, например, 23 апреля это будет полумарафон, где будут участвовать все возрастные категории.